Шановна Лисичанська громада, вже 19 квітня, на жаль, ситуація дуже-дуже напружена. Тому вкотре до вас звертаюсь, поки є така можливість, евакуюйтесь, будь ласка, дуже-дуже важка та напружена ситуація. Що буде там через 5 хвилин або 10, ніхто не знає. Тому я вас закликаю, я вас дуже, я вже умоляю вас. Потрібно евакуюватись. Ситуація дуже-дуже напружена. Ріднесенькі мої. Будемо триматись. Війська наші працюють, якби хлопці працюють. Я розумію, що немає світла, немає води в декільких районах, але ж зробити це, на жаль, вже становиться все важче, важче важче. Тому закликаю вас, виїжджайте до безпечних районів. Виїжджайте, поки є така можливість. Тримаємось! Слава Україні!